Говорите. Да? Сегодня на заводе объявлен страйк. Мы требуем у Министерства угольной промышленности отменить незаконный приказ о назначении директором ДП «Черниговторф» Ракоче Илью Викторовича. Нас поддерживает громада, нас поддерживает С-14, нас поддерживает областная и администрация, и нас поддерживает областная рада. И как сказал замглавы областной рады, что по первому сигналу сюда вся милиция Чернигова будет здесь и будет нас охранять. Від імені С-14 та представники націоналістичної організації, я можу сказати, те, що зараз цей новий директор, який маніпулює, він є ніким іншим, як рейдером, тому що тільки вовк приходить вночі, а він хоче прийти як директор, який він позиціонує себе, то він такий самий директор, як і атошний, який 41 раз возив невідомо що туди, і зараз він хоче прийти, незважаючи на думку робітників, ламаючи і через коліно, хоче стати директором цього підприємства «Чернігівторфу». Він хоче занепропастити цю галузь, тому що він не зважає на трудях трудівників, які своїми руками добувають чорне золото та обігрівають зараз цю область. Він хоче стати сюди, збагатитись на цьому, зруйнувати її. Тому ми повністю підтримуємо робітників торфяної галузі. Ми разом з робочим народом і не пустимо сюди ніяких зайд прийшлих, які позиціонують себе невідомо ким. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!